Привіт, дорогі мої глядачі. Ось чим я займався. Ще не завершено все, але вже вони сюди пробні заходи зробили. Ось такі в мене кабани. Вже територію оглядають. Кабан. Це кабан. Хлопчик мій не вирізаний. А це дівчинка. Вже оглядають територію свою, будуть вони тут там мешкати. Я їм гарний загородив такий вигул, щоб могли пробігтися, подихати. Свіже повітря, прогулянки. А то вони були у маленькому загоні. Він вже демонтований майже. Осталося тільки гвоздодера привезти, бо немає гвозді. Повитягують великі, цвяхи. І вже все в роботі пішло. Біла дивиться місцину. Їй тут прийдеться і поросіться. Це мій хлівчик ще маленький такий. Ще до нього руки не доходять. А ось так вони будуть мешкати. Така примітивно все виконав. На скору руку. Хоп. І пішли. Хащі. Отам ще може бути кабан окремо сидіти у мене. Може буде в стаді, може там. Лучше, наверное, там, бо щоб не порвав, коли не попаде кого. І пішов заборчик, пішов. Такий, десь соток, наверно. Мабуть, з 10 десь тут. Десь так, 10-11 соток. Такі мої дівчата. Уже все провіряють, де хто тут мешкає, які черви, які борознячки. Ось таке моєї дівчинки рижої робиться, да? Файна свиня, файна. Ось такі загорожа. Там ще яблуню обрізати треба. Там трохи посохло і обрізати. Може пощеплю щось людське, бо там таке кисле яблуко, не можна їсти. А це молодняк. Відео сьогодні без Насті. Настя вдома з мамою. А я сьогодні тут один. Хотів завершити якраз цю сторону, щоб можна було пробно перевірити, чи ніде не підкопують, чи все гарно зробив, чи нічого не вирвуть. Тестовий варіант. Бо ще треба свинарничка тут нагородити. Зашиться кабан. Да, файний хлопець. Пішов. І ти кабан, іди, да, картоплину схватив, пішов. Ось такі мої хлопці. Оце їм 2 місяці. Харчі натуральні. Ніякої хімії, комбікорму, нічого. Тільки чисто пшениця бита, сіно і вода. Вода, сиворотка інколи. Ось такі вони. Так що ти розповіді, що ви там десь така 4 неділі чи 6 неділь по 15-20 кілограм, то це казка. Воно на натуральному годуванні взагалі таке не росте, навіть близько. Ось їм вже 2 місяці, їхня вага, цього до десь кілограм 7. А отей чорненький такий, біля білої ззаду чорненький, цей десь кілограм 5,5. Так. Приблизно. Свиня теж близько 5,5 кілограм. Оте й рижий кабан ще по 6-8, там 7-600, вроді щось таке. Так що ніяких не 15, не 20. Вони якщо на такому годуванні, то відповідно і ростуть так. Але масу набирають основну десь вже 8, 9, 10 місяць. От коли вже літо переходить в осінь, таке листя жовтіє, ось тоді їх максимальний, виходить, якийсь такий жор чи якийсь голод нападає. Такі вони так масово їдять і більш такі голодні. Якось так. Вони їдять більше. Вони постійно риють, постійно п'ють, постійно щось шукають. Ніде не прилягти, вони не хочуть нічого. Мабуть, чують, що будуть холода, і
цей період якраз вже і шерстю обростає така, ну, оця густа така. Бо літом вони такі стають більш, ну, наче як скидають цю шубу свою таку зимню. І стають більш такі голі, що лі, ну. Ну, шерсть дрібненька і коротка. А на зиму довгих така гарна, мохната обростають вони так. Так що, ну таке, ну вони масу набираються у 8-10 місяць, отак. Основна ця маса, щоб набрати цих там 100-110 кілограм. Ну, в перший рік. От такі в мене справи, отак я займався, бо хотів швидше закінчити це все. Ще потрібно абрикоси пощепити, сливи. У мене є гарна там така алича американська. Хочу на цю абрикосу пощепити, там мене підщепи є. До... Кому буде цікаво, і мене, якщо воно поприймається, до на осінь можу подарувати саджанці. Кому цікаво, то будете писати мені. Я покажу, як щеплю, як що роблю, але весна йде і, ну, стараюся все встигнути, а роботи багато, і ще й в будинку чимало роботи. Ой, яка свиня. Прибігла. Ось такі справи, так що немає коли сидіти в хаті, в комп'ютері, свині чекають, будемо далі і на косовицю ходити. У мене є мотокоса, будемо і свинями ходити, і косити, і гуляти, і пастися. Кому цікаво, дякую, що заходите до мене, переглядаєте. Буде щось нове, буду знімати, викладати. Ну а поки в мене такі новини. Нам все добре і дякую за вашу підтримку. Бувайте.